Так виглядає освобождення у Сєвєродонецьку. Два місяці в окупації, а спроб повернути сюди хоч якесь життя – жодних. У місті та довколишніх селах лишилося близько 8% від довоєнної кількості дітей шкільного віку. Їх окупанти намагаються загнати вчитися, але не вистачає ані освітян, ані шкіл, бо росіяни їх перед тим розбомбили. У Сєвєродонецьку 840 учнів. Вони на сходах отримують завдання для самостійного вивчення матеріалу і повертаються додому. Вдома немає ані світла, ані інтернету. У Старобільську окупанти пообіцяли батькам давати гроші за дітей, які йдуть до школи. За виплати треба залишити особисті дані. Так формують базу під можливий референдум та отримують інформацію, кого з чоловіків можна мобілізувати. А далі пряма дорога на фронт. Я за шампунь йшов, пацани. Надій йому на голову. Друже, воєнного білета нету. Цей вояка з окупованого Алчевська замість шампуня отримав зброю вбивати українців, але не встиг. Потрапив у полон до десантника з Луганська. Землячок, привіт! Откуда ти? Алчевськ. Красавчик, я з Луганська, ти прикинь? Тім. Повезло тебе, будеш жити, друже. За даними військової адміністрації, в районі Лисичанська сили оборони працюють задля повернення окупованих територій. Місцеві зрадники задумалися над своєю долею. Гауляйтери кажуть, почекайте там листопада, жовтня-листопада, кінця осені, от ваші нацики прийдуть і вам все будуть ремонтувати. Чудова новина від окупантів, тож навіть вони розуміють, що звільнення Луганщини неминуче. На Донеччині окупанти просунутися не можуть, тож закидують прифронтові населені пункти ракетами. Слов'янськ напередодні зазнав масованого удару. Ми в тому під'їзді, наші вікна туди. А отже ж люди погибли. Всі, все сюди, во двор. А там багато людей живе в тому під'їзді? Два чоловіка вверху, старики, і внизу один чоловік. Три чоловіка, от їх нету, погибли. Напередодні поліція проводила облік місцевих мешканців, хто залишився і відмовився від евакуації. Проживала родина, дві особи, третя особа, це вона була евакуйована, і практично позавчора вона приїхала забрати особисті речі і трапився такий роковий випадок. Рашисти зруйнували школу, поліклініку та будинок. Двері входні винесла. Одні двері. Нету двері. Окна у мене внутрі. Бахмут окупанти обстрілюють хаотично. Палає палац культури. Люди намагаються зберегти речі, вивозять майно. Що ще вціліло. Тут також розполагався гуманітарний штаб. Тут все палає. Багато диму, зала знищена. Палац культури імені Мартинова у Бахмуті було збудовано у 1926 році. Пережив Другу світову війну, але росіяни демілітаризували. У Краматорську російські терористи поцілили ракетою в приміщення психіатричної лікарні. Пацієнтів звідси заздалегідь евакуювали, і цього разу жертв вдалося уникнути. Авдіївка під вогнем окупантів фактично з 2014 року прилітає цілодобово. Що там? І живі! Прямо сюди. Де ти? Що таке? Ранений? Да. Розтрощені будинки, уламки від снарядів на подвір'ях, вибухи, що не стихають, та поранені мирні мешканці. Такою є Мар'їнка сьогодні. Так. Надюха? Надюха, все нормально. Ти сам розбери. Сложи туди. По Курахову окупанти почали гатити прямо під час евакуації. Чому мать? Тоді покажу, прилітала туди, да? Так. Ми за хатою прятались. Кстати, пошукай, що пробили машину. Тянуть. Да. На лінії фронту залишились в основному старші люди. Люди! Сьогодні мать вмерла, а вон тут. А де мати? Ну що, забираємо її і тебе забираємо. Поїхали. Ну що, я ось штани надіну. Кидай, накидай штани, давай. Евакуація нині рулетка. Куди окупанти почнуть стріляти і коли, нікому не відомо. Давайте, родні, давайте. Бабуль, іди туди, я перетяну. Давай, к машині.
к машине, к машине, к машине. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, Тобик. Проткнули, Віталіч. Давай быстрее. Давай, мать. Біля. Цього разу евакуювалися на пробитих осколками від снарядів колесах, проскочили живими і здоровими. Бус швидко відремонтують і знову на лінію фронту. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.